Овни – важкий і небезпечний день, який несе як позитивні, так і негативні тенденції. Не виключені несподівані повороти в долі, які призведуть до фінансових втрат. Будь-яке рішення може мати найнесподіваніші наслідки. Тельці. День має позитивні і негативні тенденції, ймовірно, нове спокусливе знайомство, але не поспішайте до нових любовних перемог. Можливо, ви приймаєте бажане за дійсне. Близнюки. Суперечливий день. У фінансовому становищі намічається підйом, однак непередбачені витрати поглинуть левову частку прибутку. Ймовірно, нове знайомство. Раки. Можливо, що справи у вас підуть добре. Зараз важливо сконцентруватися на головному, проникнути в суть речей, втілити задумане в реальність. Ви зможете об'єднати в собі бажання оновлення та тверезий розсудливий погляд на речі. Леви. Сьогодні не виключені несподівані повороти в долі, які призведуть до фінансових втрат. Не виключені проблеми з особами протилежної статі. Діви. Важкий і небезпечний день, пов'язаний з моральною чистотою, позбавлення від чужих думок. Нові ідеї або сторонній вплив несуть обман. Всі питання вирішаться, якщо ви будете діяти обдумано і обережно. Вірогідні невеликі проблеми зі здоров'ям. Терези. Важкий трудовий день, вірогідні сутички з зовнішнім оточенням, наприклад, з колегами по роботі або сусідами по будинку. Як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпіння і витримку. Ні в якому разі самі не робіть в цей період ніяких великих капіталовкладень. Скорпіони. Активно робочий день. Можливо, що цей день буде наповнений подіями, одна частина яких буде пов'язана з вашою активною діяльністю, а інша – з діяльністю вашого найближчого оточення. Внутрішня зібраність сприятиме посиленню авторитету у колег і начальства. Стрільці. Зірки обіцяють успіх в сфері професійної діяльності. Захопленість справою і вміння раціонально розподіляти час позитивно позначиться на результатах роботи. В особистому житті можливі обмани. Нове знайомство закінчиться розчаруванням. Козероги. Важкий і небезпечний день, пов'язаний з моральною чистотою та позбавлення від чужих думок. Зберігайте витримку і холоднокровність. Не реагуйте на те, що відбувається. Багато що залежить не тільки від вас. Водолії. Несприятливий день для ділової активності. Ні в якому разі самі не робіть в цей період ніяких капіталовкладень або покупок. Як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпіння і витримку. Риби. День відзначений концентрацією сил і перетворенням енергії. Рекомендується зосередитися і докласти всіх зусиль в найбільш важливому напрямку діяльності. Будьте обережні у витратах, контролюйте фінансову сферу. Ймовірно, що проблеми родичів зажадають від вас моральної та матеріальної підтримки. Це був астрологічний прогноз на 24 липня.